Я на тримач так ще досі не розкошелилась. Більше того, в мене дуже мало робіт із такими нитками кремезними, тож, мабуть, що і не розкошелюсь. Мабуть, що так воно і буде. Так, рухаємося далі. Ось такого. Дійшли до відмітки, в саму відмітку так само пров'язуємо стовпчик. Ось, бачите, зовсім тонесенька. Ну, приблизно 1,5 сантиметри, не більше. Можна навіть порівняти. Так, 20 повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Тепер дивимося, щоб воно рівнесенько було. Рівнесенько, да, не перекрутилося. І пров'язуємо у відмітку стовпчик. Ще раз передивляємось. Да, рівно пішло. Тепер, друзі, по колу ще два ряди стовпчиків без накиду. І тут, коли прив'язуємо нашу ось цю косичку за дві ниточки, ось ця ниточка лишається. Тобто за дві напівпетлі. І в цьому варіанті так само, але не ось таку викручуємо за на дві напівпетлі, щоб ця зайва лишалася, а за ось ці дві. Зараз продемонструю. Знову ж таки, без підняття петель, без нічого. Ось так по колу йдемо, йдемо. Всі вузлики ховаємо під в'язання. Вузлики, яких взагалі не мало бути на цій ниці. Все сховали. Що не сховали, то пришили. Ось ми дійшли до коси. І ось таким чином. За дві ниточки. Бо за одну буде витягуватися як ненормальне. Ось так, за дві ниточки стовпчик. Одна і друга ниточка. Стовпчик.
Ось, бачите?